Він був власником звичайного ресторану у Нью-Йорку. Та коли померла його улюблена бабуся, Джоді Скаравелла вирішив щось зробити на її честь. І покликав до свого ресторану працювати кухарями бабусь. Тепер у його закладі працюють бабці з 20 країн світу та готують найсмачніші національні страви. На кухні є тільки один чоловік – дідусь, котрий відповідає за пасту, а українська бабуся готує вареники. Бабці дуже задоволені своєю роботою та апетитом відвідувачів, адже черга до ресторану розписана на кілька місяців. А все тому, що бабусі готують найсмачніше за всіх.